Кількість податкових перевірок на Львівщині зменшується. З початку цього року фіскальники провели 343 перевірки, що майже на 25% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Відтак, до бюджету донарахували узгоджених податкових зобов'язань, які пред'явлено до сплати на суму майже 45 мільйонів гривень, що на 3 мільйони більше, ніж минулоріч. За результатами перевірок, за якими настав термін сплати, до бюджету надійшло понад 25 мільйонів гривень узгоджених донарахувань. А це на 300 тисяч більше, ніж торік. Рівень стягнення на Львівщині складає 56,1%. При середньому розміру по Україні 55%.